Христос Воскрес! Традиційно у цей час ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Сьогодні ми вам розповімо про такі події після Великоднього тижня. Нинішнього тижня в зоні АТО обстрілів поменшало, але на Великодні свята терористи все одно атакували позиції українських військових. Буковинські прикордонники отримали підкріплення, яке посилить охорону державного кордону. Через різку зміну погоди чернівецькі школярі на канікулах, а до садочків діти ходять, правда, не скрізь тепло. Буковина з новим прокурором Олега Соболя з Рівненщини представив Юрій Луценко. Розпочнемо нашу програму традиційно з передової. Обстрілів поменшало на передовій, однак ситуація в зоні неоголошеної війни залишається надалі напруженою, зазначають у штабі АТО. Терористи продовжують провокативні обстріли практично по всій лінії розмежування. Небайдужі громадяни продовжують збирати усе необхідне для наших вояків, які перебувають на передовій. Нинішнього тижня буковинські волонтери повернулися із зони АТО. Туди вони відвезли різні смаколики та необхідні речі для наших військовослужбовців. Воякам передали великодні кошики та подарунки від буковинських учнів та благодійників, які під час різних благодійних акцій зібрали 46 тисяч гривень. Про це розповіли волонтери під час традиційної прес-конференції координаційного штабу з підтримки військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. Їздили з священниками, які на передовій провели службу прямо на нульовки, так сказати. В лісі, але наші солдати всі дуже задоволені. Там є, звичайно, капелани, але капелани не встигають посвятити, щоб бути у всіх підрозділах. Кожний воїн з Чернівецької області отримав кошик, набір, який був пасхальний набір, який був посвячений там вже на місці. Нинішнього тижня буковинські прикордонники отримали підкріплення, яке посилить охорону державного рубежу. У рамках операції «Кордон-2017» до Чернівців прибули хмельницькі курсанти Національної академії Держприкордонслужби. Про основні завдання майбутніх офіцерів – наш наступний матеріал. Пильнувати кордон від нелегальних мігрантів та контрабандистів, ловити порушників вдень і вночі. На підмогу буковинським прикордонникам приїхали курсанти Національної академії Держприкордонслужби із Хмельницького. Сигаретна контрабанда – один із найпоширеніших злочинів на буковинському кордоні. А ще намагаються переправити наркотики чи навіть зброю. Вікторія Мостіпака – майбутній прикордонник. Каже, у разі потреби діятиме швидко та зосереджено. Не страшно. Я йшла в академію, тому я думаю, я враховувала все, що може тут бути. Тому мені цікаво. Навіть не зважаючи на те, що я дівчина. У найближчому майбутньому курсанти посилять офіцерські лави Держприкордонслужби України. Знав, що я точно стану військовим, а от саме коли почались бойові дії, то я, мабуть, вирішив, що стану прикордонником, коли почув про героїзм прикордонників, який вони виявляли на сході України. Підсилять охорону державного рубежу і група кінологів, котрі зі своїми чотирилапими напарниками шукатимуть наркотики та цигарки. Протиправна діяльність, вона, можна так сказати, була неактивна, спала. Зараз з врахуванням того, що погодні умови покращилися, буде спостерігатися і активізація. Ви повинні розуміти, що рельєф місцевості він доволі складний, ігірська ділянка, і ми не можемо взятися за руки і забезпечити, скажімо так, 100% прикриття державного кордону. Одразу ж після інструктажу курсанти вирушили на службу. Патрулюватимуть проблемні ділянки буковинського кордону та гірські райони. Боротися із місцевою мафією буде новопризначений прокурор Буковини Олег Соболь. Він зайняв вакантну посаду керівника прокуратури Чернівецької області. До цього працював на Рівненщині. На представлення нового керівника відомства приїхав і сам генеральний прокурор України Юрій Луценко. Донині Олег Соболь був прокурором Рівненської області. Там пропрацював 9 місяців. А тепер представити нового керівника відомства на Буковину приїхав генеральний прокурор України Юрій Луценко. За його словами, на теренах краю ситуація критична. Область потребує порядку. Вважаю, що в області має з'явитися вольова людина, яка не тільки знатиме і доповідатиме в Київ про ситуацію, але й буде наносити рішучі удари по організованим злочинним групуванням на митниці, в лісі, на землі, ну, де завгодно. Скажу відверто, напевно, можу це сказати, вважаю, що перший заступник, пан Мустеця, залишається на своїй посаді. Мені імпонує його, я би сказав так, затятість у цьому протистоянні. Не буду робити секрету з того, що до мене звертаються різні прохачі
змінити не тільки прокурора, але й першого заступника, вважаю це неприйнятним. Новий прокурор області вже готовий до рішучих дій. Виконуватиме серйозне завдання, а саме боротися із місцевою мафією. Каже, діятиме згідно з чинним законодавством в будь-яких випадках. Ті завдання, які генеральним прокурором окреслено, це є питання контрабанди, питання лісу, питання землі. Ну, не знаю, в інших містах, де я працював, були питання і будівництва, ті, які будуть наболілі питання. І завдяки вам, завдяки людям, які будуть приходити на прийом, будемо, звичайно, ті питання будуть, напевно, поповнювати. Тому що, напевно, не ті всі основні питання, які сьогодні тут були окреслені. Перший прийом громадян новопризначеного прокурора Буковини Олега Соболя відбудеться вже наступного тижня, в понеділок о 9 ранку. Через різку зміну погоди температура повітря у чернівецьких школах ледь сягала 15 градусів. Учні були змушені сидіти на уроках у верхньому одязі чи то взагалі пропускати заняття. Та вже з четверга усіх школярів відпустили на канікули. Навчання у загальноосвітніх закладах міста призупинили до 24 квітня. Із холодного дому до холодної школи. Анастасія бідкається, ніяк не може зігрітися. На уроках доводиться мерзнути. Набагато холодніше стало, мені постійно бабуся рекомендує одягати десь по дві кофти тепленько, щоб не було холодно. У нас вдома також холодно, але ми стараємося, щоб було тепліше, і ми включаємо камин. Більше пощастило Ользі. Розповідає, добре, що вдома індивідуальне опалення, тож у кімнатах тепло. Однак у класі замерзла. Доводиться сидіти в куртках у класі і також ще багатьом однокласникам, крім мене. У Чернівецькій гімназії номер 5 постійно вимірюють температуру в класних приміщеннях. В адміністрації школи кажуть, вчора було тепло, сьогодні ж температура різко почала опускатися. У нас перевірено сьогодні на 8 годину, зараз на 10 годину перевірено. У нас є кабінети, де є 18 градусів, але є кабінети, де є 15 і 16 градусів. Звичайно, що це для дітей це прохолодно, бо вони сидять на одному місці на холодних стільчиках. Тому адміністрація приймає рішення, що після третього року, після великої перерви, коли діти поїдять, 4, 5, 6, 7 урок ми скорочуємо на 10 хвилин. Малеча гріється як може, на перервах граються у рухливі ігри. Я не думаю, що всі в класі, в школі замерзають, тепло дуже. В школі стало холодніше, бо то, що заморозки 0 градусів. Ніхто не замерзає, всім дуже тепло і немає такого, щоб діти жалілися на холод. Рішення про відновлення опалювального сезону ухвалюють органи місцевого самоврядування. У Чернівецькій міській раді зібрали з цього приводу нараду. Вирішили призупинити навчально-виховний процес у школах. Дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. У дитячих садках чернівців холодно дітям та вихователям. Опалення відновили не у всіх дошкільних навчальних закладах. Ті, які не мають автономної котельні, зігріваються за допомогою хіба що обігрівачів. Через різку зміну погоди більшість батьків не пустили малечу до садочків. Теплий одяг, обігрівач та холодні батареї – так зустрічають квітневий холод малюків дитячому садку номер 6. Аби геть не замерзнути, дітки граються в рухливі ігри. Роблю, бігаю, пригаю, роблю шпагат. Вихователька включає той цикл, що у хаті було тепло. У приміщенні максимум 17 градусів, у групах по кілька дітей. Решту батьки не пустили в садочок, аби не застудилися. Вихователі намагаються бодай якось зігріти малят. Рухливі ігри у ведмедя уберу, кіт і миші, діти в лісі. Знайди собі пару, це для того, щоб вони зігрівалися і для орієнтації у просторі. У цьому та ще 15 дошкільних навчальних закладах міста поновили опалення. Запрацювали автономні котельні, щоправда, поки не на повну потужність. Холодно і в садочку номер 28. Діток одиниці, ті батьки, що відпустили свою малечу, ще й принесли додаткові обігрівачі, адже заклад не в змозі повністю опалювати приміщення. У нас в садіку також є на балансі декілька обігрівачів, але груп багато, тому ділимося, батьки допомагають. Температура у нас в групі, будь ласка, 18 градусів. А ось четвертий садочок зовсім не опалюється, оскільки автономної котельні заклад немає. Малюки зігріваються під товстими ковдрами та поблизу електроприладів. Завідувач запевняє, що весняну холоднечу витримають.
Нас попередили, що нас не будуть підключати до опалення, тому ми вийшли з положення. Значить, звели групи і включили каміни. І групи 18 градусів. Та попри це міські садочки продовжать працювати у звичному режимі. Депутати міської ради двічі протягом нинішнього тижня збиралися на засідання сесії. Говорили і про фінансову підтримку комунальних підприємств, виділення коштів на погашення боргів Чернівецького водоканалу перед Обленерго. Традиційно не обійшлося без годинних суперечок, довгого розгляду різного та навіть поліції. Перед початком засідання сесії міський голова Олексій Каспрук виступив із заявою. На думку мера, робота ради неефективна, бо обранці ніяк не можуть дійти єдиного бачення розвитку міста. На його думку, вихід – це перезавантаження влади в місті. Відповідне звернення щодо оголошення позачергових виборів Чернівецької міської ради спрямував до Верховної Ради України. Переконаний, що одночасно мають відбутися і вибори міського голови, відповідальність за рік втрачених для міста можливостей, зневіру чернівчан, зраду заповіту наших славних попередників має бути спільною. А далі обговорювали ситуацію, яка сталася ще напередодні Великодня. Сотні чернівчан стали заручниками боргів водоканалу та суперечок депутатів. В результаті вже кілька днів без води. Минулого тижня міські обранці так і не виділили фінансової підтримки Чернівці водоканалу для розрахунку з Обленерго. Повернулися до розгляду цього питання після свят. А все тому, що депутати довго не могли визначитись, як правильно назвати те, на що мають спрямувати кошти. Частина депутатів вирішила, що погашення боргів – це не фінансова підтримка, а покриття збитків внаслідок неефективного менеджменту. Ми привели у відповідність назву проекту, верніше назву рішення сесії міської ради. Рішення сесії міської ради про затвердження програми цільової називається покриття збитків внаслідок неефективного менеджменту шляхом надання фінансової підтримки та збільшення та здійснення внеску в статутний капітал. Минулого тижня депутати затвердили проект рішення з цими змінами, що занепокоїло фахівців фінансового управління. Переконували депутатів, що з такою назвою вони не зможуть виділити кошти на ці видатки. Попередня програма, яку ви прийняли на попередньому засіданні, вона не відповідає тому переліку, який затверджений наказом Мінфіну по назвам програм. І якщо рухатись в такому напрямку, фінансове управління просто не зможе профінансувати ці видатки. У нас немає коду, як фінансувати ці видатки. У нас чітко є фінансова підтримка або внески до статутного капіталу. У фінансовому управлінні запропонували депутатам компромісний варіант назви програми. Спочатку програма має називатись фінансовою підтримки, а в скобочках все те, що ви говорили, відшкодування змін в результаті збитків, в результаті неефективного там керування менеджменту і так далі, та внесків до статутного капіталу. Нема питань. Але має фігурувати фінансова підтримка. Наявність дужок, відсутність цих дужок, тобто ніяк не може впливати на саме рішення. Тобто ви хочете сказати, що є дужки, значить можемо фінансувати, нема дужок, не можемо фінансувати. Ну це ж, ну, маячня. Рішення компромісне прийняти так, як каже Лілія Флорівна, і у лапках чи у дужках написати так, як каже Богдан Іванович, для того, щоб чернівчани були з водою. Міняли слова місцями, сперечалися та звинувачували одне одного. Більше двох годин депутати ніяк не могли проголосувати за жодну пропозицію. Поки ми тут з вами обговорюємо це все, 70 багатоквартирних житлових будинків без води. Це чернівчани, це лежачі люди, це люди родини з маленькими дітьми. Про що ми говоримо? Колектив «Теплокомуненерго», яке не є збитковим підприємством, по закінченню опалювального сезону 400 чоловік мають бути розраховані. В результаті зайшли у глухий кут та вирішили піти на перерву та зібрати погоджувальну раду. Опісля таки спромоглися проголосувати за те, аби виділити по 2 мільйони гривень Чернівці водоканалу та Чернівці теплокомуненерго, а також 350 тисяч гривень Чернівецькому тролейбусному управлінню. Далі ухвалили звернення до керівництва держави. Вимагаємо, перше, оголосити проведення всеукраїнського референдуму і таким чином запитати у українців, чи вони хочуть дозволити продаж нашої землі.
Друге – не допустити створення механізмів, що дозволятимуть торгувати землею сільськогосподарського призначення в обхід мораторію. Потім повернулися до розгляду Різного та роботу сесії перервав Володимир Дідух-Кобзар – активіст, котрий називає себе бургомістром. Він сів у президію на місце секретаря. Мер оголосив перерву та викликав поліцію. Правоохоронці довго намагалися вмовити Дідуха пересісти або покинути сесійну залу. Та після переконань начальника юридичного відділу Кобзар таки покинув президію. Втративши понад годину часу, депутати все ж повернулися до Різного і слово взяв Василь Продан. Ранець почав звинувачувати міського голову та його підлеглих у порушенні законодавства, що зайняло ще чимало часу. Всупереч вимоги закону про місцеве самоврядування, 49 стаття, 10 пункт, який каже, що депутат може ознайомитись з будь-яким документом в міській раді і зробити з нього копію. Це звернення міського голови до Верховної Ради. Всупереч закону працівник міської ради сказав, що не буде надавати такий документ. Вам було в електронній базі на моніторі відкрито, ви з цим всім документом познайомилися, перечитали. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушені, можете діяти згідно чинного законодавства. Я переконаний, що розпорядником цієї інформації є Чернівецький міський голова. І я можу цю інформацію надати на письмове або усне звернення депутата міської ради. Врешті таки взялися до роботи, зокрема розглянули електронну петицію про будівництво велодоріжок в місті, обговорили програму охорони здоров'я. Далі депутат Ковалюк запропонував колегам підтримати програму розвитку електротранспорту, співавтором якої він є. Переконував, в ній пропозиції, котрі зможуть витягнути Чернівецьке тролейбусне управління з кризи. Була пропозиція на 2017 рік передбачити 4 пункти в програмі. Це придбання тролейбусів 26 мільйонів гривень, заміна і ремонт контактної мережі 2 мільйони гривень, придбання шиномонтажу для безкамерних коліс великого діаметру 500 тисяч гривень і проєктування маршрутів. Програма передбачена до 2020 року. В ній і придбання тролейбусів – більшість вживаних. Та міський голова зауважив, що раніше депутати підтримали петицію про закупівлю 20 нових тролейбусів, що до програми не було включено. Це нонсенс. Це вже не то, що закон порушує, це логіку порушує. Тому пропоную додати на 2017 рік в програму закупівлю 20 нових тролейбусів. Такої ж думки і громадські активісти, котрі розробляли аналогічні програми. І мені, як людині, яка працює з документами розвитку і стратегічними документами, не зрозуміло, чому ми не включаємо в програму ті заходи, які фактично вже передбачені, і де йде мова аж про 20 тролейбусів. Невже вони не впливають на показники результативності цієї програми? Інакше це не програма розвитку, бо виявляється, що ми приймаємо програму розвитку, щось там включаємо, а десь окремо, що передбачаємо ще придбання якихось тролейбусів. То для чого нам тоді програма? Пролунало ще кілька пропозицій. Деякі депутати вважали, що закуповувати нові тролейбуси варто, але не цьогоріч. У 2017 році ми повинні максимально відремонтувати дороги, для того, щоб нові тролейбуси не були знищені за декілька буквально років. Тому, аргументуючи цим, прошу в програму в додаток 2 внести таке доповнення. Передбачити придбання 20 нових тролейбусів у 2018 році. За всі пропозиції, котрі стосувалися нових тролейбусів, депутати не проголосували. Втім, програму розвитку електротранспорту в цілому підтримали. Кому і для чого потрібні перевибори Чернівецької міської ради і чи вирішать нові вибори комунальні проблеми чернівців? А також саме чому зараз відкрито заговорили про розпуск міської ради. Про це і не тільки. Сьогодні говоримо з політологом Сергієм Бостоном. Вітаємо вас в нашій студії. Отже, кому в першу чергу потрібні перевибори Чернівецької міської ради? Це питання, я думаю, що нинішнього тижня найбільше обговорювали чернівчани. Виходячи з того, що ми бачимо в сесії міської ради, то однозначно вони потрібні депутатам і міському голові в першу чергу, тому що вони не можуть знайти порозуміння між собою. І, скоріш за все, що це питання лежить саме в політичній площині. І від цього, скоріше, в більшій мірі будуть вигравати саме політики. Чи виграють від цього громадяни, містяни? Складно сказати, тому що, ну, мабуть, зараз ніхто не візьметься прогнозувати, яким буде новий склад міського
міської ради і хто буде обраний міським головою. Тобто, можливо, ця ситуація знову ж таки повториться. Тому, на мою точку зору, від цього виграють в першу чергу самі політики, тому що вони зможуть оновити свої фракції, вони зможуть завести нових людей, які за цей період, за цей останній рік, можливо, з'явилися в їхньому політичному оточенні, відповідно, вони можуть від цього виграти. Чому саме зараз заговорили про перевибори Чернівецької міської ради, про недовіру Чернівецькому міському голові, оскільки саме нині чимало комунальних проблем? Чи не є це певний такий метод відволікання від таких побутових проблем? Найбільша проблема в тому, що якраз немає порозуміння в обох гілках влади безпосередньо, тому що виконавчі органи влади зі своєї сторони залежать від сесії міської ради, тому що вони виділяють кошти, а депутати, відповідно, незадоволені методами роботи виконавчих органів влади. І, відповідно, ми маємо такий конфлікт, який призводить до того, що паралізується, по суті, робота міських комунальних служб, в тому числі, і звичайні містяни, городяни починають страждати від тих всіх проблем, які ви щойно перелічили. Тобто, в цьому стоїть, скажімо так, конфлікт, саме непорозуміння між різними структурами всередині міської ради. Є надія про те, що якщо будуть перевибори, що відбудеться певний перезапуск, однак ніхто гарантії, знову ж таки, про це не дасть. Звичайно, може бути і те, що таким способом намагаються відволікти громадян від інших більш важливих проблем. Однак, я думаю, що тут, скоріш за все, так далеко не потрібно копати. Це, в першу чергу, мабуть, проблема якраз в відсутності діалогу між різними представниками міської влади. Кому в першу чергу потрібні ці вибори? Безперечно, що опозиційні політичні сили завжди виграють в даному випадку, якщо призначають позачергові вибори. Тому що, якою влада не була, завжди нею будуть незадоволені. Це нормальний процес, один з елементів демократії. Владу потрібно контролювати, владу потрібно стимулювати до нових дій. І безперечно, що опозиції більш вигідні будь-які вибори, в тому числі, якщо відбудуться позачергові. Чи є вихід ситуації, крім виборів в міській раді? Ну, на вашу думку, що може депутатів примирити? Якщо вони почнуть один одного слухати, тому що насправді не так складно знайти ці точки дотику. Ми працюємо вже, по суті, в цьому форматі ради півтори року, і ми бачимо, що у нас немає обраного секретаря міської ради, який, по суті, є якраз делегованим представником самих депутатів у виконавчій гілці влади. У нас немає повного складу виконавчого комітету міської ради, у нас немає повного складу заступників міського голови. Тобто є питання стосовно призначень керівників департаментів. Тобто не всіма задоволені, міський голова має своє бачення, депутати мають своє бачення. І відповідно це все призводить до того, що наразі у нас є багато кадрових невирішених питань. Я сподіваюся, що в принципі ось цей елемент може бути компромісом. Якщо депутати з міським головою знайдуть спільне бачення того, хто повинен займати ці посади, які би влаштовували всі сторони цього конфлікту, можливо, вдасться уникнути перевиборів. Але чому досі немає кандидатур відповідних на всіх цих посадах? Хіба у нас немає фахівців, немає достойних людей, чи немає волі? Є, безперечно, фахівці, є люди, які не просто можуть займатися даною роботою, а вони й готові це робити. Однак, з однієї сторони, немає політичної волі, з іншої сторони, ви бачите, що у нас розігрується така технологія в Раді, як конфлікт між депутатським корпусом і міським головою. Це якийсь дежавю. Так, тобто все відбувається циклічно, і наразі ситуація дуже схожа, тому що ми бачимо, як депутатський корпус і міський голова спілкуються під час сесії. Скільки тривають ці сесії? Декілька років тому сесії тривали по півдня, за день справлялись, то зараз вони тривають ці епопеї. Безкінечно. Ну, по суті, да, весь місяць. Тобто це означає про те, що депутати і міський голова з інших сторін дивляться на різні питання. Виконавчі органи по-своєму це бачать, депутатський корпус це бачить по-своєму. Є конфлікт, і його потрібно якимось чином вирішувати. Звичайно, якщо немає вирішення, то тут тільки один шлях. Іти на перевибори, однак це не гарантія того, що щось зміниться. І не гарантія того, що більшість із них знову потрапить до міської ради. Скоріше за все, так і станеться. Тобто будуть певні нюанси, тому що деякі політичні сили за цей період, скажімо так, дещо зникли з політичної площини. Деякі політичні сили навпаки з'явилися нові, тому можливо будуть якісь нові обличчя в міській раді. Однак я переконаний в тому, що дуже сильно, скажімо так, цей склад не зміниться. Чи вихід ситуації, крім виборів? Безперечно, є.
треба сідати за круглий стіл і домовлятися. Тобто, я кажу, один з аргументів, який може їх помирити або знайти спільні точки зору, це вирішення кадрових питань, які наразі стоять вже півтори року гострими. Тобто, з іншої сторони, це може бути тиск громадянського суспільства, який наростає з кожним днем, і ми можемо побачити, що багато в чому, скажімо так, сесії затягуються і за того, що там дуже багато представників громади, хоча це зараз використовується як технологія різними сторонами конфлікту. Однак, все ж таки, активна позиція громадянського суспільства може вплинути на процес, який відбувається в міській раді. Тобто заставити депутатів працювати? І депутатів, і виконавчі органи влади, безпосередньо керівництво міста, звісно, вони залежні всі від громадської думки. Тому що навіть якщо будуть перевибори, то вони всі будуть йти знову до містян і агітувати за себе. А як можуть громадяни заставити, містяни, верніше, заставити депутатський корпус працювати, а не займатися, ну, скажімо так, більше піаром? У нас є дуже багато інструментів впливу. Якщо ми подивимося, то буквально за останні роки у громадян, у мешканців нашого міста з'явилося багато інструментів, які дають можливість їм навіть самостійно вирішувати їхні проблеми. До прикладу, візьму, умовно, бюджет ініціатив, який з'явився. Не роблять комунальні служби, умовно кажучи, не здійснюють свої повноваження, свою роботу. Чернівчани самі реалізовують через цей інструмент і вирішують ці проблеми. Є система електронних петицій, є можливість спілкування з засобами масової інформації, є можливість працювати в наглядових радах. Тобто є декілька інструментів, які дають можливість, все ж таки, громадянам цілком законними методами впливати на, скажімо так, на роботу органів місцевого самоврядування. Якщо знайдуть компромісу, коли, ймовірніше, можуть відбутися перевибори? Ну, це вже поле юридичне. Якщо ми будемо аналізувати, то, в принципі, у нас три закони про це говорять. Це закон України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад і закон України про місцеві вибори. Якщо ми подивимося, то найшвидша процедура. Да? Тобто, міський голова звернувся зараз до Верховної Ради. Це, в принципі, йому дають такі повноваження закон України про місцеве самоврядування. Теоретично, якщо це питання проходить відповідний комітет Верховній Раді і потрапляє на розгляд сесії, то, згідно закону, 90 днів з моменту припинення, дострокового припинення повноважень відповідної ради можуть бути призначені перевибори. Тобто, відповідно, якщо приймає рішення Верховна Рада, умовно кажемо, там, протягом цього сесійного циклу, що треба припинити дострокове повноваження Чернівецької міської ради, протягом 90 днів вони повинні обов'язково проголосувати за призначення перевиборів. Тобто, по суті, це може бути осінь. Я вам дякую за розмову про те, чому саме зараз заговорили про перевибори Чернівецької міської ради і кому це потрібно і вигідно, нам розповів політолог Сергій Бостан. Ідемо далі, дивіться у другій частині нашої програми. Доступні ліки чи доступні і чи знають буковинці, у яких аптеках знайдуть такі ліки? На Буковину на кілька днів повернулася справжня зима. Всередині тижня у гірських районах випав сніг до 16 і більше сантиметрів. Готуйте вишиванки. За місяць – Всесвітній день вишиванки. В Україні вже запрацювала загальнодержавна програма «Доступні ліки», яка передбачає відшкодування вартості медичних препаратів аптекам. При цьому пацієнти їх отримуватимуть безкоштовно або за незначну оплату. Поширюється ця програма лише на три групи хворих – серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу та бронхіальна астма. Отримати доступні ліки можна за наявністю правильно заповненого рецепту, який виписує терапевт або сімейний лікар. Діє він 30 днів. У Чернівецькій області майже сотні аптек, які видаватимуть ліки за державною програмою «Доступні ліки», де їх шукати, про це далі. При захворюваннях бронхіальній астмі, цукровому діабеті другого типу та гіпертонічній хворобі, якщо такі захворювання є у когось із населення нашого краю, вам необхідно звертатися за місцем проживання до лікарів загальної практики сімейної медицини чи до поліклінік в місті Чернівці, отримати консультацію, отримати відповідні рецепти і за цими рецептами в аптеки, де ви будете бачити наліпка «Доступні ліки», а адреси вам можуть, знову ж таки, надати чи в поліклініці, чи в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Адреси аптек є також і на сайті Департаменту охорони здоров'я, де ви зможете отримати відповідні лікарські препарати за програмою «Доступні ліки», що зможе, знову ж таки, фінансово і підтримати вас і отримати ці медикаменти в більшості випадків з невеликою доплатою або ж зовсім безкоштовно.
На початку реалізації урядової програми «Доступні ліки» виникали проблеми із тим, що не усі медичні установи заключили відповідні договори із аптеками, та й не усі препарати були у фармацевтичних закладах. Проте нині люди вже бідкаються, аби отримати рецепт на безкоштовні ліки, потрібно довго чекати в черзі до сімейного лікаря. Стоїмо вже година, що перейді ще 5 чоловік. А перед цим пан Олег вистояв чергу у ендокринолога і лабораторії, де здав відповідні аналізи. Чернівчанин хворіє на цукровий діабет другого типу. І він припадає під дію програми «Доступні ліки». За рецептом по-новому. Прийшов уперше, проте вже утомився. Але дочекатися прийому мусить. Я зараз дочекаюсь, візьму, подивимося, як це по-новому буде. Щось там буде українське, щось закордонне. У поліклініці пояснюють, пацієнтів і так було вдосталь. А нині у чергу доводиться сидіти ще довше, адже багато часу забирає оформлення рецептів доступних ліків. Це виписується то кількість медикаментів, яке необхідно, згідно тому перечню, який є. Да, і це достатньо. Тобто ми можемо обслужити 5 пацієнтів, але при цьому виписати порядка 20 рецептів. Серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу та бронхіальна астма. Саме на ці групи хвороб розповсюджується програма і, згідно з нею, вартість їх лікування має стати меншою. Але не усі препарати можна буде отримати повністю безкоштовно. Є і такі, за які доведеться заплатити. Від символічної гривні і до більше 150 гривень. Але лікарі кажуть, що часом пацієнтам із цими недугами не підходять зазначені у реєстрі діючі лікарські речовини. Тому хотіли б його розширення. І по серцево-судинній захворюваємося, особливо серцево-судинній хотілося б більше. Хотілося б більше по сахарному діабету, тому що тільки два препарати включені по доступним лікам. Ну, вони включені в постанову 1303. Значить, ну і по бронхіальній астмі хотілося б трохи більше. Ось це Чернівецька поліклініка номер 5. Тут обслуговуються студенти. Медики кажуть, доступними ліками забезпечать лише хворих на бронхіальну астму, бо інших категорій у них немає. Проте із більше сотні молодих людей, які страждають на цю недугу, скористатись новою програмою зможуть трохи менше половини, бо зазначені у переліку препарати більшості не підходять. 49 хворих у нас на сальбутамолі, це на цьому аерозолі, двоє на бекламетазоні і двоє на будосиніді, а ті всі решта отримують серйозні такі препарати, які йдуть по інших програмах, як Orange Card, оці вони мають теж там відповідні пільги, і тому оця тільки кількість хворих. В аптечній мережі, що підписали з поліклінікою номер 5, відповідний договір зазначають, з рецептами доступних ліків до них ще не приходили. Наразі в переліку препарати всі є в наявності, але поки що, наразі з моменту підписання договору, наразі пацієнти ще поки що саме з цієї поліклініки не зверталися. В інших аптеках, що також приєдналися до програми «Доступні ліки», на камеру говорити не бажають, бо роботи забагато. Але, кажуть, рецепти прийматимуть від усіх поліклінік, як тільки-но підпишуть угоди. Ми будемо всі поліклініки обслуговувати, просто поліклініки, що з нами не заключили договір. Тільки ця перша. І наша фірма відпускає, всі аптеки наші відпускають, не тільки ми. Але в загальному зараз збільшилась кількість людей? Дуже збільшилась. Перелік аптечних закладів, що вже підписали угоди, можна подивитися на сайті Департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. Він час від часу оновлюється. А лікарі закликають, аби отримати повну інформацію щодо програми «Доступні ліки», краще звернутися до свого дільничного терапевта, який має розказати вам про препарати, ймовірну доплату за них і де можна їх отримати. Великодні святани для всіх буковинців були вдалими. До Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за вихідні дні надійшло майже 500 викликів. Переїдання, алкогольне сп'яніння та загострення серцево-судинних захворювань – основні причини звернень громадян. Під час свят екстрені служби працюють у посиленому режимі. Медики кажуть, в цей час до традиційних скарг на здоров'я від громадян додаються і надзвичайні ситуації. Не обійшлося без пожеж через необережність. Збільшилась кількість звернень з болями в животі, так як люди тримали піст.
Пані Лариса чергувала у Великодню ніч. Каже, саме тоді лікарі найбільше виїжджали до церков чернівців. У Чернівецькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф щодня чергує 21 бригада медиків. Вони, окрім чернівців, обслуговують 15 населених пунктів, що знаходяться у 10 кілометрів від міста. Намагаються дістатися до місця виклику якнайшвидше. Однак лікарі розповідають, часто виїзди швидкої затримуються через тих, хто її викликає. Коли викликають швидку, запитуєш, наприклад, що сталося, чи приймали якісь ліки, чи вони зверталися до часткового лікаря. Люди на це реагують дуже зневажливо. Таке відчуття, що так якби ми їх запитуємо, ну не зрозуміло що. Хоча це ми повинні запитати, повинні вони нам відповісти. Це все це у нас записано по нашій формі запиту. Якщо по адресі люди деякі викликають, не знаю, де вони проживають, який номер будинку, під'їзд. Якщо ти запитуєш, уточняєш номер телефона, неадекватно ставляться. Медики зазначають, у зв'язку із різкими перепадами температури до центру екстреної допомоги все частіше звертаються люди, які мають серцево-судинні захворювання. Тож радять усім бути більш уважними до власного здоров'я. Екстрена медична допомога на селі. У Сторожинецькій об'єднаній територіальній громаді нинішнього тижня відкрили спеціальний медичний пункт на кшталт швидкої. Хоча до цього селяни побоювалися, що після об'єднання з іншими селами залишаться взагалі без лікувального закладу. Про перспективи сільської медицини в умовах децентралізації – наш наступний матеріал. Відкриття пункту екстреної медичної допомоги для жителів села Банилів-Підгірний – давно очікувана подія, як і для місцевих лікарів. І на те є свої причини. Населений пункт віддалений від районного центру. Найближче відділення швидкої допомоги знаходився за 27 кілометрів від села. А враховуючи географічні особливості нашого села, яке розтягується до 20 кілометрів вздовж і 15 в ширину, відкриття даного пункту швидкої допомоги важливе для всіх людей, оскільки надання медичної допомоги буде більш вчасним. Відкриття пунктів екстреної медичної допомоги в населених пунктах району, особливо віддалених, значно покращить медичне обслуговування населення, каже головний лікар Сторожинецької центральної районної лікарні Матвій Плегуса. Амбулаторія працює до, ну будемо говорити, до 18, до 19 годин, а після 19 все лягає на кого? Якщо лягає на місцевих лікарів вечором, то це буде абсолютно неправильно. Ми розуміємо, що три населених пункти, які будуть обслуговуватися саме цим пунктом екстреної медичної допомоги, і населені пункти, які разом налічують більше 9 тисяч населення, як і маленького, так і дорослого, тобто в цілому, вони не повинні відчути будь-яких ускладнень в міру того, що стаціонарна допомога в районі надається, в населених пунктах є амбулаторії або ФАПи, а саме цілодобове надання ургентної невідкладної медичної допомоги, воно має бути повсякчас, цілодобово, в режимі 24/7, тобто 24 години, 7 днів на тиждень. Уже найближчим часом на це приміщення чекає капітальний ремонт. Об'єднана громада, а до неї входить 12 населених пунктів, для цього виділить 900 тисяч гривень. В планах відкрити в цій будівлі і стаціонарне відділення. За рахунок коштів громади, щоб все-таки ще додатково відкрити 10 ліжок, тому що сьогодні є люди старшого покоління, які мають 60-70 років, вони не хочуть йти в райцентр для лікарні, вони хочуть, щоб послуга надавалася тут на місці. Місцеві жителі двома руками за відкриття стаціонарного відділення. До речі, в свій час воно тут працювало багато років. Люди лікувалися тут у стаціонарі, їхали в Сторожинець, там отримували назначення, призначення, і тут лікувалися у нас. І це було дуже добре. В Сторожинці місць немає, а коли привозиш людину 80 років, то вже і не дуже хочуть клас, ну, порядку черги, а черги то можна і не дочекатися. По хуторах у нас є дуже багато молоді, яка побудувалася, і потреба в їхньому патронаж. Патронажі, і не лише дітей, а й людей похилого віку теж, бо вони теж потребують патронажу і догляду, і лікування, і системки. Очільник Буковини Олександр Фейщук, який був присутній на відкритті цього пункту екстреної медичної допомоги, запевнив,
що державна фінансова підтримка медичної галузі, попри всі економічні проблеми, цього року принаймні не погіршиться. Ми маємо за мету в цьому році завершити або хоча б дійти до завершення по перинатальному центру. Я вже не хочу говорити сьогодні про придбання медичного обладнання, бо за останні два роки ми скільки прибрали, що придбали медичного обладнання для закладів охорони здоров'я, що не придбавали, скільки за останні 10 років. Обласні та районні владники пообіцяли місцевим жителям виділити кошти і на ремонт доріг. А це, погодьтесь, теж важливо при наданні екстреної медичної допомоги. Солодощі, іграшки та фрукти, веселі ігри з аніматорами та смачний обід – таке свято для онкохворих діток, які перебувають у обласній дитячій лікарні, організував благодійний фонд «Подаруй дитині життя». Усі подарунки мені подобаються. Що тобі подарує? Усе таке. Просто розмалюнки, супергерої, ну такі, фломастери, супергерой. Сьогодні маленький Назарчик разом із мамою приходить в лікарню тільки на підтримуючу терапію. За плечима хлопчика 8 місяців неперервного стаціонарного лікування. Мати розповідає, лікування дороговартісне. Самостійно віднайти такі кошти доволі складно. Тому допомога подібних фондів для них є вкрай важливою. Нас діагностували лімфобластний лейкоз. І зразу тут взялися нас лікувати, рятувати. Фонд надав нам на перший блок лікування повністю всі ліки, включаючи навіть там і звичайні фізрощини, і всю хімію дали на все лікування. У дитячих палатах сміх та галас. Всі радіють отриманим смаколикам та іграшкам. Член правління благодійного фонду Оксана Симак розповідає, долучаються до акції всі небайдужі. Кошти в основному йдуть на медикаменти та обладнання. Ці на подарунки не витрачена жодна копійка, жодної копійки. Тому що ті солодощі, які є в подарунках, ті фрукти, які є і саме, власне, іграшки, подарунки, це були передані організаціями, підприємствами, магазинами міста. На стаціонарному лікуванні у відділенні знаходиться 14 дітей. 37 отримують підтримуючу терапію та знаходяться на лікуванні вдома. Вони повністю пройшли курс хіміотерапії. Є діти, які знаходяться на високодозовій хіміотерапії, там трошечки більше вони отримують хіміотерапію. А якщо ми будемо говорити про пухлини кісток, то там ще довше отримують хіміотерапію. Да, є випадки, коли діти помирають, але це надзвичайно малий відсоток. На території Чернівецької області фонд запрацював з квітня 2007 року. Головним його завданням є здійснення благодійної діяльності, надання фінансової допомоги дітям, хворим на рак та лейкемію. Благодійникам фонду вдалося допомогти 169 дітям. Окрім того, відремонтували відділення лікарні. Ці проекти, які ми сьогодні вже, можна сказати, що реалізували для модернізації обладнання, надання допомоги дітям і профілактики, це досить багато. Фінансування – це кошти, в основному, благодійників і тих коштів, які ми могли зібрати, скажімо, людей. Нинішнього тижня сніг, який випав, заморозки, не на жарт налякали аграріїв та фермерів. Як погодні перепади температури вплинуть на врожай зернових та овочевих культур і чи постраждають від такого температурного шоку плодові, відповіді на ці та інші запитання у наступному матеріалі. Подібних погодних умов у середині квітня уже давно не було. Проте для озимих культур це не проблема. Негода аж ніяк не вплине на цьогорічний врожай, як і на пізні культури, адже на Буковині вони вже посіяні у відповідні терміни. В області збереглося 42 тисячі посівів озимих культур. Крім того, 10 тисяч озимого ріпаку, всі посіви в області знаходяться в доброму та задовільному стані. В принципі, всі посіви у нас в області проводилися в агротехнічні строки. Гірша ситуація з плодовими деревами, які вже встигли розквітнути. Така негода негативно вплине на врожай, вважають буковинці. Думаю, що вплине, тому що холодно, морозиво вночі. Переохолодження, звісно. Ну, не всі дерева страдають від цього. Виноград пострадає, орехи ще не розпустились. Ну, не знаю, смотря де, так скажемо, де більше снігу випало. Дуже шкодить, тому що зараз
Тучі у вас небагато, а у нас такі туди в горах, там півметра снігу вже. А це де звідки? Селятина. І там багато снігу? Рано було більше 30 сантиметрів. На Буковині понад 28 тисяч гектарів садів, і для багатьох краян саме вони – основне джерело заробітку. У соцмережах садоводи діляться порадами, як захистити плодові від морозу. Дим, на їхню думку, неефективний. Краще загорнути дерева агроволокном та зволожувати землю навколо стовбура. Проте ця допомога є ефективною, якщо не буде тривалих морозів. Мінімальне запилення, тому що бджоли не вилітають в дану пору на обліт, коли йде дощ. От, трошки понижені температури в деяких районах області. Плодові культури деякі, навіть якщо і відцвіли, при зниженні температури повітря до мінусових значень, можуть значно вплинути на їхню врожайність. Гідрометцентр уже прогнозує, через різке зниження температури втрати плодових в Україні становитимуть щонайменше 30%. Отож, українцям влітку варто очікувати підвищення ціни на ягоди та фрукти. Нинішнього тижня на Буковину на кілька днів повернулася зима. У середині тижня у гірських районах випав сніг до 16 і більше сантиметрів. Заморозки, дощ із мокрим снігом так дивувала і водночас лякала нас з вами погода. Адже сади практично розцвіли та й ранішні культури вже посходили. Що за аномалії відбуваються у погоді і що чекати буковинцям найближчим часом? Сьогодні в нашій студії ми спитаємо у керівника Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяни Негадайло. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Сніг, заморозки, сніг більше 16 сантиметрів, а то й більше випав нинішнього тижня. Що відбувається з нашою погодою? Зима повертається? На щастя, це не повернення зими. Такі у нас вторгнення час від часу бувають. Звичайно, не щороку вони відмічаються. Їх повторюваність в середньому раз на 8-10 років. Пов'язано це з досить активним циклоном, хоча він і вийшов із Балкан, але ми знаходились в його північній периферії, по якій відбулося вторгнення холодного повітря. І ось пройшли по нашій області поміжні, сильні, місцями навіть дуже сильні опади. А так як температури були близькі до 0 градусів, то по всій території області фаза опадів, тобто чи це дощ, чи сніг, вона була абсолютно різна по всій території. На щастя, на рівнині це було переважно в вигляді дощу, переходом час від часу мокрий сніг, який не дало можливості сформувати сніговий покрив. А от в гірських районах області дійсно випали сильні снігопади. В окремих районах Вижницького, Путильського району висота снігу на ранок п'ятниці сягала вже 30-35 сантиметрів. Так що в гірських районах області в нас дійсно відбулося повернення зими. І на суботу ми об'явили третю ступінь лавинної небезпеки. По всім Карпатам об'явлено, в тому числі Закарпатської, Івано-Франківської області. Але свій вплив уже, ви знаєте, він завершив вночі п'ятниці цей циклон. Він поступово заповнюючись відійшов на схід. Ну, а в нас вже стало проясняти сонечко, але все-таки ще панування холодної маси залишилося. До понеділка включно ще у нас очікується холодні повітря. І в ніч суботи на неділю пройде ще один холодний атмосферний фронт, який знову принесе з собою опади переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. У горах це знову буде сніг, але вони не будуть такі інтенсивні, як ці попередні опади. Ну, на жаль, якщо субота буде переважно теплою, сухою, лише надвечір пройдуть опади, то неділя час від часу мокрий сніг і дощ будуть примежуватися весь день. І відносно будуть і невисокими температурами. Всі практично сади вже зацвіли. І звісно, що аграрії, фермерів хвилює головне питання, що ж залишиться і чи не сильно вплинуть на майбутній врожай. Хочу сказати, що сніг у нас ліг лише в гірських районах області, які не являються промисловим по вирощуванню цих культур. Окрім того, останній час у них не така бурхлива була весна, так що навіть цвітіння дерев, там ще квіти на тій же
яблунці, наприклад, в стадії пуп'янків. Тобто навіть для них не так страшний цей сніг, як низькі температури. Снігопади скоріше принесли чисто механічне пошкодження дерев. Тобто така маса снігу, налипання мокрого снігу призвела до того, що дерева просто ламалися. Це не так на цвітіння, я кажу, впливало, як на їхнє пошкодження механічне. Що ж до сільськогосподарських культур у нас на рівнині, ну будемо мати надію, що великої шкоди вони не принесуть, тому що, незважаючи на таку погоду, у нас температура все-таки не пускається нижче нуля, і найближчі навіть при проясненні ми очікуємо заморозки лише на поверхні ґрунту. Зниження до 3-4 градусів морозу на поверхні ґрунту для озимих шкоди не завдасть. Ну, а розсада, все-таки в нас ще не є період висаджування розсади в ґрунт для того, щоб отримати урожай. Так що будемо мати надію, що великої шкоди на даний момент воно не завдасть. Такі перепади погодні чому найбільше завадили, зашкодили? Вони інтенсивність заморозків. Якщо б у нас заморозки вже навіть на рівнині, ми відмічали в межах 5-6-7 градусів, а повітря у нас на даний час були найнижчі минулого тижня, це 1 градус морозу. Чернівчани завжди спостерігають ту ж нашу гору Цецина. Якщо у нас сніг не ліг, то це ліг сніговий покрив. Так що є своє поняття мікроклімату, який може частково, звичайно, буде пошкоджувати дерева. В першу чергу це такі морозонестійкі у нас горіхи, які можуть частково вже не дати нам того врожаю, який ми очікували. Звичайно, воно безслідно не пройде, але на даний час не надто інтенсивні заморозки дають надію, що все-таки великих втрат урожаю ми не будемо мати. Чи варто очікувати заморозки в травні? Вони ж традиційні є для нашої області. Остання дата заморозків – це є 20 травня на рівнині. В горах це на вечірні є імовірність заморозки. Оці заморозки, навіть 1 градус, звичайно, можуть принести великої шкоди. Ну, однозначно сказати, що ні, ми не можемо, тому що такі прогнози йдуть більш короткостроковими термінами, але їх імовірність є досить низька. При таких частої повторюваності вторгнень у квітні, як зазвичай, зменшує їх імовірність вторгнення в травні місяці. Якої погоди нам чекати наступного тижня і, звісно, на травневі свята? Настільки мінлива на сьогоднішній день погода, вона мінливою залишиться у нас і до кінця місяця. Якщо я говорю, що ми зараз до понеділка буде більш прохолодною, то вже з вівторка у нас синоптичні процеси поміняють свій напрямок. Вторгнення з півночі зміниться на південний винос повітряних мас. І у нас практично бурхливо наступить майже літо. Тобто ми очікуємо підвищення температур до 19-22 градусів тепла. Але знову ж цей період буде нетривалий, і вже на кінець наступного тижня відбуде знову чергове вторгнення холоду. Воно вже не буде таким інтенсивним, як цього тижня. Але після 22 зниження знову до 10-15 тепла, все-таки є зниження майже на 10 градусів. Так що слідкуйте за нашими прогнозами. Попередньо хочу сказати, що травневі очікуються теплими, але будуть дощами. Так що більш точніше, в які дні і як планувати, це вже будете слідкувати за нашими прогнозами. Інформацію можете отримувати на нашому сайті. Але чому? Хіба так погода різко міняється? Дуже різко. Однозначно міняється, я ж кажу, що вона була взагалі цей рік для нас характерний отакими різкими змінами. Якщо на зміну однієї, навіть оце вторгнення, як я вже сказала, у нас не так часто повторюється після того, як уже йде цвітіння і таким бурхливим. Буквально 1-2 градуси спас те, що у нас цей сніг не заліг на рівнині. Якби у нас температура на градус-2 була нижче на рівнині, у нас би також ліг сніговий покрив. Цей характер погоди, він ще утримується, ну, як найменше, найближчих 2 тижні. Я вам дякую. Про те, якої погоди чекати нам з вами найближчим часом і що за аномалії відбулися протягом нинішнього тижня у погоді, розповіла нам керівник Чернівецького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Нагадайлова. За місяць Всесвітній день вишиванки. До нього вже почали готуватися організатори. Замовили вишиті сорочки для новонароджених, які ще акції відбудуться з нагоди 11-ї річниці Всесвітнього дня вишиванки. І чи вдасться організаторам одягнути весь світ у традиційний український одяг? Про це далі.
11 років тому студенти історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича започаткували святкування Дня вишиванки. Спочатку просто одягали вишитий одяг на навчання, потім організовували флешмоб. Торік до нього долучилися представники української діаспори з 60 країн світу. Це українці, українські діаспори по всьому світу, а також іноземці, які солідарні з Україною, які підтримують Україну, одягали вишиті сорочки, щоб показати, що вони нас підтримують, а українці по всьому світу так показують, що ми єдині, що нашого люду багато, і навіть якщо українці живуть не в Україні, а десь далеко, вони все одно не втрачають своє коріння і всяким способом намагаються допомагати Україні. Цьогоріч організатори вигадали інший флешмоб. Українці у вишитих сорочках записували відеопривітання на фоні визначних пам'яток країн, у яких проживають. Нині до акції долучилися уже 17 держав. Це і на фоні єгипетських пірамід, і на фоні Ейфелевої вежі, на фоні австралійського всіднеї оперного театру та інших. І воно цьогоріч виходить більш інформативне, але мета, аби покрити по всьому світу, весь світ одягнути вишиванку. Окрім вже традиційних акцій, у Всесвітній день вишиванки запрацює так званий вуличний етноуніверситет, який стане родзинкою свята. Традиційно організатори закупили 70 комплектів вишитих сорочок для найменших українців, новонароджених дівчаток та хлопчиків. 17 передали для чернівецьких пологових будинків, інші поїдуть на схід. Орнамент особливий і знаковий – жовто-блакитні тризуби. Так, щоб породілля від Путили до Сокирян в кожному пологовому будинку мали можливість одягнути гарну вишиту сорочку. Також зараз триває конкурс на наймасовіше фото українців у вишиванках на фоні навчальних закладів. Організатори оберуть переможців уже через місяць. Отож, всі бажаючі мають час долучитися до цієї акції. Бережемо і примножуємо українські традиції, оскільки саме вони роблять нашу націю могутнішою і сильнішою. Я вам дякую за те, що дивилися. Нехай наступний тиждень принесе нам більше приємних і позитивних новин, терпіння, спокою, мудрості та єдності всім нам. Я з вами не прощаюся. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».